щодо висловлювань депутата обласної ради Старчим СВО на конференції Миколаївської обласної парторганізації «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Петро Васильович, вам слово. На конференції, яка відбулася 20.04.18 року, голова обласної організації, він на той момент ще був головою організації, на сьогоднішній день, можна сказати, він не є вже головою обласної організації, депутат Миколаївської обласної ради Старчеус висловив промову, в якій наголосив про те, що Миколаївська область є сепаратистською. Присутні на конференції журналісти, зокрема, мій город, моє місто, виклали відео в мережу та опублікували статтю в той же день на сайті видання. Депутати фракції УКРОП отримували і отримують дзвінки від патріотів, від громади, від громадян, надати пояснення висловлюванням Старчеуса. І оці настрої Старчеуса, якісь вони не національні чи не патріотичні, по вроді патріот, ми пам'ятаємо, коли Старчеус не підтримав передачу госпіталя атовцям. По Старчеусу порушена кримінальна справа там по других фактах його діяльності. Що зробила фракція? Фракція засудила, виключила його з членів фракції Старчеуса, виключила з фракції в обласному совєті. Да, в обласному совєті виключили його з фракції. І просимо дати оцінку комісії, правовій комісії. Пропонуємо дану справу, коли Старчеус заявив про те, що Миколаївська область сепаратистська, хай він тоді прийде пояснить явки, там, паролі, адреса, фінансування, хай приходить, пояснює сюди. Да. А я думаю, комісія в праві, ми рекомендуємо ще фракцію комісії, якщо є така можливість, звернутися до Служби безпеки України, до управління Нацполіції Миколаївської області, або провести розслідування, або порушити кримінальне провадження по даному факту. Коли у нас скорий не піднявся на виконання гімну, державного гімну, то я не знаю, ми там його чуть ли розстрілу не приговаривали. А тут всі промовчали, вроді так надо. Я думаю, це далі. Ми самим близьким часом, зараз вже розпочали роботу про виключення пана Старчеуса з складу депутатського корпусу. Тим більше його немає ні округа, нічого. Хай він іде десь чи сепаратизмом займається, він знає, десь сепаратисти чи не влаги, і вже його округ. Дякую. Можна? Коллеги, питання там було. Я предлагаю шире сюди складати вопрос. Впервые о том, что у нас есть сепаратисты в области, я услышал от губернатора Николаевской области Алексея Юрьевича Савченко. Поэтому его слова только подтвердил Старчеус. Мне кажется, не где-то в каком-то сборе со Старчеусом. Поэтому, может быть, и рассматривали вопрос, если вы уже его взяли к рассмотрению. И какие-то там меры предпринимать губернатору к Старчеусу и другим, может быть, так надо ставить вопрос? И обращаться тогда в правоохранительные органы по поводу возможности документирования чьей-то злочинной деятельности, какой-то сепаратистской, и исходя из этого смотреть. Значит, я дополню. Пожалуйста. Значит, когда задали питание Старчеуса, скажите, будь ласка, сколько членов партии у нас в Миколаївській області від Українського об'єднання патріотів? Відповідь. Та ви розумієте, там взагалі в нас Миколаївська область сепаратична, чи яка вона там, і практично добитися, щоб були якісь члени партії. Ви поняли, да? Цифру на нуль. І на чому замкнувся? На цих словах. Але справа не в цьому. Справа в тому, що коли депутат Миколаївської обласної ради, Колєсник Валерій Вікторович, висловив свої збуки о тому, що
там украинские літаки бомблять окраїни Донецька, Воронеж, там наші, то есть українські, Донецька область, то на другий день или в той же час, через час він стер. Це повідомлення і, значить, вибачився про неправдиву інформацію, як би так. Вот. Тут же ж Страчев, значить, настаював на проведення бюро неочередного там і зняти його з партії, зняти його там засудити і так далі, і тому подобне. Ну, кожен має на якусь там ошибку, людина десь там неправильно проінформований був, але так упевнено сказати тим, що у нас всі сепаратисти, звиніться, у нас є почти 2000 чоловік погибших людей. Люди отдають сьогодні, боронять нашу державу. Ну, на Україні я маю в виду. І в частності по Миколаївській області є 200 чоловік. Вот. Є жони погибших і так далі, то є жони вдови і так далі. І розказувати, які я вважаю. Можна питати, що я думаю, я думаю, що можна ще звернутися до Служби безпеки України. Каже, вони розслідують факт появи цієї статті. Є і автор цієї статті. Ось стаття Бігорні. Укропові Старчевс назвав Миколаївську область сепаратистів. Це вже інтернет-видання. Олена автор цього автор цієї статті. Там відео. Там є відео, тому... Так, тут є всі відео. Можна вам і відео продемонструвати. Що ще раді для цього? Хай Служба безпеки візьме на основанні, немає нашої заяви. Хай по цій статті проведе якесь... Попитає чоловіка, може дійсно тут безпечна війна закон. Мені такий вопрос. Старший усиявляється руководителем обласної організації партії України? На настоящий момент. І це були перевибори нового очередного руководителя. І Старшиус являється руководителем або ні? Як сказати, подождіть. У вас є керівництво вашої партії? Наприклад, не наприклад, а воно в Києві. Там Юрій Анатолійович, Вісьмяна Анатолійович, чи Іван Іванович, чи Петро Васильович. Якщо на сьогоднішній день пану Старшиусу в Києві, Києву сказано, що ти вже от двора офіс на сьогоднішній день закритий, він фінансування партії припинив в обласному середку все. Якщо після цього чоловік себе називає, то це нагадує казку цього, як він, по-моєму, датчані, Андерсона, король то голий. От на сьогодні це так воно виходить. Ви не хочете, я задаю чисто юридичне питання. Відповідно до даних, управління юстиції Миколаївської області. В юстиції він зареєстрований. Він є? Так, є. В юстиції зареєстрований. Ну, яку це, яка я вважаю, що це виключно справа партії, внутрішня справа, внутріпартійна, рекомендувати, крім того, що визнати, що справа внутріпартійна, і рекомендувати депутатам обласної ради, які можуть самостійно, я так розумію, набирається група депутатів, яка недовольна дійсною Старшиусом, яка должна написати заявлення самостоятельно в кількості, це сколько у вас, 3-4-5 чоловік, і обратитися в правоохоронні органи. Это ну, ваше. Если бы его переизбрали, то можно было что-то говорить. Там есть, а так он есть, вызванный руководитель, да Юра, керівник. Читаем, он керівник. Так он громадянин, он депутат в першу чергу. Він же в першу чергу депутат и громадянин. Громадянин. Что в нього на козырьку написано, что он генеральный секретар? Савченко громадянин. Громадянин. Давайте их вместе тогда в одну каталожку. Вадим, чувствуется у вас наклонность какая-то оттуда, крымская. А вы на последнее место службы Донецк, поэтому уже Донецк? Это я молчу. За следующий момент. Может, давайте наоборот, дети, если не можем наказать, но... Коллеги, есть пропозиция депутата Лапина щодо рекомендации комиссии с этого питания. Чи є ще доповнення до цієї пропозиції? Будь ласка. У мене, шановні депутати, ну, і складається думка. У нас, розумієте, якщо людина там чуть-чуть стає неугодна, десь там, знаєте, тут у нас нашу комісію намагаються втягнути якісь розборки, знаєте. То по мені було, зараз там по Івануні пішли, то по цьому Старчевусу.
Понимаете, у нас тут, наприклад, Талпан, він там що хоче вже те саме, то його все поб'ється. Не разу ми його там, він провласний поне те саме, розумієте? Більше політичної сили. Тому давайте не будемо втягувати це, значить, нашу комісію в якісь політичні розборки. Давайте, значить, ну, хлопці. Барна. Откорректировались. Да. Барна. Я защитил. Да. Барна защитили. Не, Барна. Поправки. Які ж тут, Сергій Михайлович? Ну які тут політичні? Слухайте, ну які тут політичні? Ну ви там женщину, як фамілія Поліщук, чи як ви з фракції теж, яка? Які там політичні? Ми ж я самі. Ви ж там самі, ви сюди на комісію це питання. Ну самі там ви розбираєтесь. Мужики, ну розбирайтесь там, ми ж не вам не те саме, це ваші справи. В принципі, ви сказали ту саму рекомендацію, яку озвучив депутат. Тому ставлю на голосування, що ми взяли цю інформацію з відома з рекомендацією озвученою. Не забудьте вказати, що рекомендувати депутатам обласної ради, фракцію КРОП, самостійно звернути у разі наявності дистанції, самостійно звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою. Комісія рекомендує, так? Комісія рекомендує. Якщо ви читаєте, обращайтеся. Ставлю на голосування рекомендацію озвучити депутатам. А ще раз можна, щоб Вадим Володимирович сказав? Зачитайте за пунктом. Інформацію до відома. Вважати, що справа є внутрішньопартійними, ну там укажемо, да? Мероприятиями. Да. І второе, рекомендувати групи депутатів обласної ради при наявності фактів, укажемо каких, да, там, ну стаття, які факти, стаття. Самостійно звернутися до правоохоронних органів. Хорошо, це достатньо. Одного голосу. Дякую.